Так, управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини в курсі ситуації, що склалася зараз на вулиці Софіївській. Як знають одесити, вулиця була перекрита для проведення повноцінного ремонту покриття дорог та тротуарів. Серед оздоблення вулиці дійсно є присутня брусчатка і лавове каміння. Є відпрацьована процедура, згідно якої брусчатка передається по тоннах, обліком по тоннах на утримання в комунальному підприємстві міські дороги, а лавовий камінь він лікується поштучно, обліковується і також передається на зберігання у цю установу. Згідно наших даних і згідно запитів громадян, ці елементи можуть бути видані для оздоблення прибудинкових територій, паркомісць, карманів для паркування. Як ви знаєте, такі самі кармани оздоблюються по вулиці Пушкінській, там видавалася бруківка для цих заходів. Так само за моєю спиною є демонстраційний павільйон. Це одне з місць, куди було направлене лавове каміння для оздоблення його під час будівництва. Ми постійно моніторимо кількість і наявність цього каміння і бруківки, і лавового каміння в установах і складах КП «Міські дороги». Черговий раз, зважаючи на таке загострення цієї проблеми, ми зробили запит до установи КП «Міські дороги» з проханням надати інформацію по кількості зберігання того і обох елементів міського дизайну. Крім того, що ми самі моніторимо стан цих елементів, ми направимо письмо до управління поліції, де будемо просити розслідувати зникнення цих каменів і як дійсно цінного елементу міського дизайну, тобто цінної речі для збереження обліку нашого міста.